Побити кілька рекордів із польотів у костюмі «Крило» взявся британець Фрезер Корсан. Одна із номінацій – людина, яка рухається найшвидше без допомоги техніки. Для цього потрібно досягти швидкості 400 км на годину. Крім того, має здійснити найдовший та найвищий політ і зістрибнути для цього із рекордної висоти 12 тисяч метрів. Його літальний костюм має спеціальні отвори, які дозволяють роздути крила в польоті, а також захищає від низьких температур на висоті. Корсан до кінця травня запланував два стрибки в Канаді та США.